Ні-ні-ні, ви що? Заберіть, будь ласка, окуляри. Що вам не подобаються мої окуляри? Нам подобається. Як сидіть ви там стоїте? Сидіть як хочете. От як вам зручно. Як вам зручно. Як? Що-що? Ні, не слухайте, не операторів не слухайте. Так не треба. Не... А чому ні? Я так. Мені завжди так кажуть, що пан Микола, сядьте рівне. Я так, да я не вмію, я не хочу. Можна сидіти, ну, можна говорити. Слухайте, те, що я тут прочитав про вас, то такий якийсь прихований, чи немає тут прихованого заклику до католіцизму? Серйозно, бо от ви кажете, коли церква, криза. Я просто люблю. А? Я люблю. Нічого личного, просто любов. Я розумію це. Я розумію. Я люблю папу Франческу. О, я ще і Івана Павла любив також. І того вже, звісно. Да, ну, і тому, і от те, що ви пишете отут, да, ну, да. З інтерв'ю, я дивлюсь. Я не великий фахівець, але тут католіцизмом так пахне. Хороший пахне. Ні, у мене нема претензій. Да. Ну, давайте почнемо. Сидіть, як вам зручно, а це вже оператор. Та неудобно. Думає. А скільки ми говоримо? 25 хвилин десь там, да. Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Програма теж, до речі, має назву «Вересень», як це не дивно. І я би хотів представити вам на мого гостя Олександра Філоненко, філософ, православний богослов. Тут ми посперечаємося. Але що мене цікавить, що він, по-перше, фізик, потім кандидат філософських наук, потім доцент кафедри, потім викладач в різних вищих учбових закладах України і за кордону. І ми з ним якраз про релігію поговоримо, бо якраз, мені здається, час поговорити про релігію. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли. Добрий день. Ось, дивіться, все, що я прочитав про вас, виявляє для мене, що ви, попри те, що у мене тут написано, може це брехня, я не знаю, православний богослов, тяжити до неправославного богослов'я. Тому що, як би ми не хотіли, і це і є одна з головних суперечок, але люди, дивлячись на лідерів будь-яких, політичних, духовних, спортивних, да, вони все одно бачать, да, тобто якщо чемпіон світу з чогось когось зґвалтував, то все одно він не лідер думок, да? Хоча він там швидше всіх плаває чи бігає, чи стрибає. Так само, коли ми бачимо папу сьогоднішнього, який їздить в метро, який дійсно допомагає, який миє ноги, то якби ми тричі були православними, ми все одно звертаємо увагу і порівнюємо з папою, якого годинник багато тисяч і десятків, і може сотень тисяч доларів коштує. От цей момент віра і вигляд людини, вигляд лідера, як це там в голові? Глубокий вопрос, тому що я думаю, що тільки для християнства так важливо не просто сохранить лицо, а стать своим лицом к миру, а не чужим, не маской, не какой-то личиной. Поэтому, я думаю, искренность и человечность – это всегда какой-то очень сильный знак христианскости, скажем. Когда мы говорим православный, католический сегодня, мне кажется, что любой человек чувствует, что мы уже как-то оставили позади время идентичности, когда люди как-то были очень озабочены тем, кто они на самом деле. Мне кажется, что особенность или напряжение нашего времени между людьми, которые все берегутся и хотят защитить какую-то идентичность, свои собственные ценности, ради этого готовы на многое даже умереть, и наоборот, люди, которые понимают, что всем своим богатством своей жизни они обязаны встрече с другим. Вот мне кажется, что и в христианстве это очень радикально. Сейчас видно во всех церквях, буквально во всех церквях, самый большой водораздел проходит не между представителями разных взглядов, а между двумя этими ощущениями своей принадлежности церкви. Либо ты удивлен тем, что Христос тебя любит, либо ты озабочен тем, как защитить ценности, на которые кто-то покушается. Это даже люди, выглядящие по-разному. Одни очень строгие, бойцы, вторые веселые. І до сих пор не можуть повірити, що є радість. Да. Я тепер зрозумів, чому ви мене спитали на початку програми, бо будемо журитися чи веселитися. Але виникає питання дуже таке. Я думаю, що за це питання десь в Москві чи в Сибіру нас би не похвалили.
поведінка сучасної російської православної церкви мені показує, що католицизм чи протестантизм має великі шанси на теренах Росії. Ну, тому що якщо буде і далі дискредитовуватися ця версія християнства, то рано чи пізно люди поставлять перед собою просто запитання: «Альо, що це? Як це? Чому затягується, по-перше, зовнішнє?» Я завжди навожу приклад, може навіть в цій своїй програмі наводив. Коли почалися питання в Росії встановити закон Божий в школах, я подумав, що це до атеїзму просто півкроку. Тому що шестирічна дитина, яка бавиться, у якої щастя, і вона приходить в школу, у неї там ранець, там пінал, я пам'ятаю. Да? І тут раптом заходить дядя з 17-го сторіччя. Чорний, жахливий, не завжди вимитий, з шаленою бородою. Дядя бабай прийшов. І потім сказати дитині: «Ой, там є Ісус, там є закон Божий», просто кінець. Дитина просто злякається. Но это все-таки зависит от очень конкретных людей. Я вспоминаю историю с митрополитом Антонием Суворовским, которому в 60-е годы на улице в Англии подходили хиппи и говорили: «Ну ты такой, как мы, длинные волосы, странная одежда, может, поговорим о любви?» И он шел говорить, и это воспринималось как какой-то очень сильный положительный знак близости, странная внешность. Мне кажется, что дело, конечно, не во внешности, а в этом чувстве подлинности и человечности. Я в последнее время очень много рассказывал о ситуации украинской, российской в Италии, скажем, и для меня очень... Вы в Милане выкладываете? Ой, да? В разных городах Италии, около 60 городов за последний год, где приходилось мне как-то комментировать все, что происходит в нашей стране и в церкви. И любопытно, что этот водораздел между двумя типами людей – это не свойство Русской Православной Церкви. Mm-hmm. Это такое же свойство католической церкви, которая в своем главном журнале публикует фотографию Путина с выносом «Я ваш». Mm-hmm. Это та же самая позиция там, права консерваторов в церквях, которые озабочены сохранением ценностей. И в той же самой церкви есть всегда люди, которые совершенно это все не принимают, и для которых важна очень простая вещь – верность Христу, которая присутствует здесь и сейчас. Вот, допустим, то, что поражает в папе Франциске, то, что для многих очень непонятна ситуация в Украине, но ему понятно. Ну, он же украинец. Все, что он делает. Да, он же так зарядный, он служит украинцем. Я думаю, что он знает украинскую, чи порозуміє, принаймні. Да, да, да. Але дивіться, ну, от, зовнішність окей, я можу з цим погодитись, але я ходжу на Різдво, мінімум 4 церкви. Я ходжу в російську патріархію, в українську патріархію, я ходжу до греко-католиків і інколи ходжу до автокефалів. Uh-huh. І це різне. Я заходжу в російську православну церкву. Це великі мерседеси. Я їх бачу. Це, ну, досить недоброзич те, що я бачу, як тільки мої очі. Не дуже такі усміхнені, це не свято. Не дуже згарбні, вони якісь такі, ну, і одягнуть. Коли я заходжу в Київський, чи там спеціально це роблять, я не знаю. Може, там щось підлаштовують, коли я заходжу, я не знаю. Але вони усміхнені, у них дуже такі охайні бороди. Вони посміхаються, вони жартують, вони бавляться, да? Вони коли оці водою, вони бачать, що там хтось 20 метрів стоїть, він так... Чу, і туди аж водою. І це якась, ну, якесь свято якесь. І от в цьому, я думаю, велика може бути проблема, тому що те, що з чого я починав, людина все одно буде дивитися. Ну, ви описали зараз те, що відбувається в нашому приході. Несмотря на те, що московського патріархату і під Харковом, действительно очень важно, что мы откликаемся все-таки, как будто бы самый сильный индикатор у нас все-таки сердце. И действительно сердце ищет радости, ищет чего-то настоящего. Я думаю, что это опасно сравнивать просто по какому-то самочувствию. Это очень важный параметр. Конечно, человек приходит туда, где что-то близко его сердцу. Но дальше он куда-то идет. Дальше он куда-то ходит. Я не хотел бы сказать, что где-то путь ограничен только поверхностью, где-то глубиной. Я согласен, что это важно, но мне кажется, что это важно, но это, как говорил Вуди Аллен, мозг мой второй любимый орган. Все-таки важно, какой первый. Я уверен, что это сердце.
сердце. Я уверен, что сердце. Да, я погоджуюсь. Если мы пойдем за сердцем, то мы вместо критики каких-то поверхностных впечатлений должны говорить о том, в какой церкви мы встретили радость и что-то глубокое для себя. Я думаю, что разговор о разных традициях украинских может нам дать самое большое богатство. Мы можем узнать, кто для нас святый сегодня, кто делает нас живыми. И мне кажется, этого разговора сейчас очень не хватает. Давайте поговорим. Я просто хочу спитати, якраз воно витягає з мене це запитання, ваше міркування з приводу страшенне тяжіння українців, ну, тих, хто про це говорить вголос, до єдиної, помісної. Я не є критиком цієї ідеї, але я так сумніваючийся. Тому що я вважаю, що ну пусть, як казали на сході в Китаї, пусть розвиваються всі флаги. І мені здається, це дає набагато більше можливостей для думки, для серця, для радості, якщо ви пішли по такому шляху дивитися, порівнювати, якось до цього ставитися, ну не от з цими, знаєте, напруженими очима, що о, я от такий, а я от такий. Да. Так, окей, це ну я такий, наприклад. Це для мене було б цікаво. Я беру. Мені дуже подобається щось в ісламі, щось мені подобається в іудаїзмі, щось подобається в російській православній церкві. Колись може щось подобається. Ну, це дуже естетичне свойство. Да, тобто я дивлюсь на це, так, окей, я можу це робити, але коли мені скажуть, ні, ти будеш от тільки такий, я почну нервувати, чесно кажучи. Да, я теж. Я думаю, що це дуже естетичне свойство життя, бути різнообразним. Мене смущає, коли ми говоримо о вірі, другий момент, що ми говоримо обо всьому, о традиціях, о церкві, о радості, горі, печалі, о ілюзіях. И почти никогда не ведем себя как влюбленные. Потому что влюбленный человек, я вас запрошу, он говорит разу только о том, кого он любит. Никто не говорит о Христе. И вот это мы ведем себя как робкие люди, как будто бы мы не готовы признаваться. Вот Папа Франциск всегда говорит, например. Но меня смущает, что люди церкви говорят о церкви, о традиции, об истории, о культуре, о единой церкви или многих церквях, и никогда о своей первой любви. Значить, я вам хочу сказати, що я з вас беру зобов'язання наступного разу. Ми приділимо 100% ефіру одній темі, яка є складна для людей релігійних, для людей церкви, може, не світської частини церкви, як ви, да, а для таких. Тому що коли кажуть, Бог є любов, а потім кажуть, ні прилюба дійствуй, то я не знаю, де та кнопочка, що можна натиснути, і любов закінчиться. Ну, маючи шлюб, людина закохується, там, жінка чи чоловік в когось. І церква каже, Бог є любов. Це я так вас готую до наступних зустрічей. Бог є любов. А тумблера нема такого, любов не любов. Тобто у мене дружина, троє дітей, я йду по вулиці, чи у неї, окей, скажемо, будемо додержуватися гендеру, у неї є я, троє дітей, відповідальність, все, вона закохується в чоловіка на вулиці, чи десь, і вона не може пересилити себе. Вона не може, людина слабка. А там написано, не прилюбодействуй. А Бог є любов. Тут щось є. Ви знаєте, там є якась проблема якась. Там є якийсь клінч невеличкий чи величкий. Є клінч. Клінч появляється тільки тоді, коли після фрази «Я тебе люблю» следующий шаг – это коли я говорю, що мені зробити, щоб тебе присвоїти. Остановка любви завжди одна і та ж. Прелюбодействие рождається в той момент, коли я хочу обладати. Ніколи... Я не знаю слово «обладати». Ну, хорошо. Ненавиджу. Просто російська мова мене дратує. От є такі слова там. Своїм собственним. Я їй овладел. Вот это я читаю там якогось ужас. Вот это є зло. Это є мороз по коже. Так завжди закінчується любов. Ну, людина слабка і тут. І тут вона слабка. Ну, а як ревнощі подолати? І поки ніхто не знає рецепт, як виглядає. Жодна людина. Я коли своїм студентам казав, і завжди це повторюю, посилаючись на себе, ссылка на класиків, да? Що ви ж розумієте, чому Шекспір вбив Ромео і Джульєту? Бо він розумів, що це тимчасове явище.
І саме в такому віці воно можливе. Угу. І якби це було продовження, ми би прослухали про сковорідкою по голові, і зради, і все на світі. Але да, оскільки Шекспір страшенно розумна і мудра людина, він це зробив саме от 14-16 років. Такий викид абсолютної емоції, таке все абсолютно напружене і сильне, і оп! І далі він сів. Я собі навіть це уявляю. Що він сидів, а що далі? Окей. Ну, да, ну дійшли. І далі. Що далі? І тоді треба було тільки кинжали, отрута, і на цьому все закінчилося. Ну, це найголовніший християнський вопрос. Після того, що, як ти сказав, я тебе люблю, що далі? Я думаю, що це пряма дорожка християнства, тому що, по большому счету, є одна історія любви, которой ты либо принадлежишь, либо по каким-то причинам не решаешься и говоришь, что есть вещи и поважнее, чем любовь, например, война за идентичность, за свое достоинство. Ні, ну якщо ми візьмемо дуже цинічно, ми якось перейшли під вашим тиском. Да. Це від вашим тиском. Якщо зовсім цинічно, то ми точно розуміємо, що людство б не вижило, якби це людство не мало би можливість народжувати собі подібних. Да. Якщо ми кажемо про народження собі подібних, то ми маємо якусь емоцію, да, яка допомагає цьому процесові. І ця емоція, ну, мабуть, є кохання. Але якщо ви кажете про кохання, то воно ж теж пройшло величезні випробування. Да, починаючи з давньої Греції, там шумери, та євреї, Рим. І так далі, і так далі. Yeah. І це, ну це, я не переконаний, що куди ми залізли, господи. Ви ж богослов, чекайте, вас написано, ви з богослов. Ну, я думаю, то, що об'єднує. Тобто не сексо, не сексо. Ну, це дуже близькі речі. Тому що, я думаю, то, що об'єднює часи католиків, протестантів і православних, це розуміння того, що християнство в якомусь смислі – це не релігія, а антирелігія. Це не історія того, як чоловіку служити Богу. Це дуже важливо. Це нас відрізняє і відділяє. Але те, що нас об'єднує, це розуміння того, що все християнство – це неслиханий розказ о том, як Бог нас любить, і вже друга історія, як ми на це способні відповідати. Якщо ми цю любов не знаємо, то нам не на що відповідати. Християнство не почалось, воно ще не ночувало просто в нашому серці. Я думаю, начало завжди дуже просте, коли я в житті обнаружую незаслужену любов як милость. Тоді починається найінтересна частина – що з цим робити? Тогда конфесіональні розділення відходять куди-то, як не странно. А скільки людей думає, от, пане богослов, а скільки людей так думає? Я думаю. Скільки? Ну, окей, ви назвали папу сьогоднішнього. Да, я думаю, всі святі так думали. І от опять-таки дуже важливо, наприклад, Євангеліє. Удивлений апостол зустрів Христа. Що він пропонує другу? Він приходить другу і говорить: «Я зустрів». Друг говорит: ну разве может быть что-нибудь доброе в Назарете? У нас у каждого есть свой Назарет. Для кого-то доброго нет в Донецке, для кого-то во Львове. У нас у каждого есть Назарет. И вдруг друг тебе говорит: ну я там встретил доброе. И он: ну чем докажешь? И вот апостол говорит поразительный ответ, который для меня формула христианства. Он не начинает аргументировать, что везде бывает что-то хорошее. Он говорит: пойди и посмотри. Это единственное, что друг может сказать другу. Из доверия свободы и доверия дружбы. Пойди и посмотри. Он идет, смотрит, встречает, и начинается его история. Вот это доверие друг другу, доверие дружбы и любви, мне кажется, это то, чего сейчас очень не хватает в публичном пространстве. Ну, слушайте, можно же цитувати, вы же знаете, на кожен випадок в житєві можно процитувати Библию. Ну, на кожен. Конечно. И коли мені розповідають про святість і про все, я кажу, там один дуже важлива людина, напівлюдина, казала своїм побратимам, що до ранку один зрадить. Ага. І він зрадив, да. І потім став великим. Да. І що ми з цим будемо робити? Тобто, для мене в Біблії важливий момент є той, що зрада природня. Я страшенно не довіряю людям, які кажуть, коли питають, що ви ніколи не простите. А той каже: предательство. Я кажу: це природа. Це тут нема. Всі учні продають своїх вчителів рано чи пізно. Да, у Мікеланджело був якийсь вчитель,
Але Мікеланджело не сидів за ним, за спиною. Він почав робити і перевершив. Саме прекрасне, же і зрадив, в тому є зрада. Саме прекрасне в історії Христа – це те, що, правда, бувають моменти, коли нам кажеться, що предательство – це чуть ли не останнє слово чоловіка. Но Христос зустрічає предавшого Петра з дуже простим питанням – «Любиш ли ти мене?». Вот это превращение предателя в первого апостола происходит поразительный момент прощения. И прощение не как долга, не как этического требования божественного. Это всегда ошеломляет любого человека. В момент моей слабости Бог спрашивает, ты любишь? Люблю. Пошли. И вот эта тайна Христовой любви, когда оказывается, что предательство, иногда кажется, что это все, почти все, вдруг нет, оказывается что-то больше. Больше всегда милость. Больше всегда милость. И человеку, растерянному человеку в трудных обстоятельствах, кажется, что ну где ее взять, где она? Покажите мне эту милость. Ну переступити важко, тому треба буде Боголюдиною, щоб переступити. Нет, я думаю, что мы переступаем, как люди, только в один момент, когда к нам обращена милость. Это всегда так поразительно, что у нас появляется возможность лететь и переступать. А другое дело, что современный человек говорит, покажите, где эта милость, покажите, где эта любовь. И то, что церкви так ведут себя скромно, застенчиво, говорят, да ну в другой раз, давайте сегодня поговорим про идентичность. Вот это, мне кажется, самая тяжелая травма современного времени, когда христианство отказывается от свидетельства. Оно выясняет отношения, реагирует на происшествия, объясняет, во что оно верит и как оно верит. Но мы не видим, скажем, на экранах, мы не видим нигде этих свидетелей, после которых звонят и говорят, а где вы живете, куда к вам ехать. Я так прочитал в 90-е годы митрополита Антония Суровского, и все, что я спросил друга, где он живет. Он сказал, ну в Лондоне, ну тогда в Лондон. И ты приезжаешь и понимаешь, что человек не только так говорит, он живет так, он живет гораздо серьезнее, чем говорит. Я думаю, что христианство все 2000 лет только так живо, когда тебе говорят, иди, смотри. По-різному. Нет, оно мертво по-разному, а живо всегда одинаково. Может быть, логично. Слухайте, давайте на землю. Я розумію, що там на небі краще, але давайте на землю. Да, я теж люблю. Дуже просте питання. У мене є відповідь на це питання. Я завжди повторюю, що журналісти інколи ставлять питання, коли не знають, а інколи, коли знають, але цікаво. І це питання, я знаю відповідь. От зараз, в зв'язку з тим, що люди з Передньої Азії йдуть в Європу, виникає величезне питання. Ой, через 100 років, через 50, через 20 всі будуть мусульманами, їх так багато і так далі, і так далі, і так далі. Що ви сказали таким людям? Таким людям? Да. Які йдуть в Європу? Ні, які вважають, що про ідентичність. Да. Що ми зараз перетворимося на мусульманську Європу і на цьому все закінчиться. Да. Это, я считаю, что, конечно, все европейцы будут по-разному отвечать, но для христианства это колоссальный вызов. Потому что то, что сделал Папа Франциск, и почему это всех так поражает прямо в сердце, даже если они не знают, кто это человек, когда он слышит реакцию о сирийских беженцах и говорит, каждый приход нашей церкви должен принять одну семью. И это просто ошеломительно. Это так просто, это так реалистично, так невероятно, приходов больше, чем беженцев. То есть, если бы хотя бы один принял хотя бы одну семью, все решилось бы. Конечно, Европа после того, как примет, не останется такой, которая была. Это будет новая Европа. Но она именно так может снова стать христианской, если мы решимся на это гостеприимство. Если мы не решимся и струсим, мы погибнем от стыда. Я так думаю, то есть превращение в мусульманскую Европу может быть при одном случае, если мы ее не примем. Потому что эти люди все равно придут. Не, ну я просто вважаю, що Європа настільки сильна, да. І попри всі кризи, мені здається, що Всевишній придумав Європу для таких, як виклики, як те, що може постійно виклики. Це природа Європи, приймати чужі. І тому, коли кажуть, там криза, і вона закінчиться жахом, я кажу, алло, такі кризи були, і дві війни, і то, і хрестові походи, і голод, і смерті, і все на світі було, і хвороби.
И бачите? Я думаю, что это может оказаться одним из самых конструктивных кризисов для Европы, когда она выйдет обновленной, со всеми своими ценностями, со всем всей своей значительностью. Потому что история Европы – это именно способность осваивать приходящую культуру. Перетравливать и далее. Европа невозможна без этого освоения. И я думаю, что это очень сильный вызов, но конструктивный. Як до вас, це таке дуже коротке питання, у мене тут написано, що ви інколи і в Москві буваєте. Да. Як ваші думки в Москві сприймаються? Богословським середовищем? Я, наприклад, дуже важливо для мене, що новость о анексії Криму я встретив в Сибірі, в Кемерово, де три дні мені мої друзі, сибиряки, священники, розказували, що плохое відношення Росії к Україні – це нераціонально. И они меня успокаивали. Когда случились эти события, те же самые люди мне начали говорить, ну послушай, в конце концов это рационально. И я не готов к такой быстрой смене рациональности, к чему-то готов. И казалось бы, эта травма неразрешимая, но я одно расскажу. В этой истории был один мой итальянский друг, который не понимал ни слова, ни по-русски, ни по-украински. Он присутствовал при том, как между нами рвалась дружба. И он приехал на Пасху в Харьков специально, ночью позвал меня и сказал: «Ты веришь, что Христос уже победил?» Я сказал: «Да». «Тогда что мы должны делать?» «Что же? Мы должны все вместе с друзьями поехать к Нему на Рождество в Иерусалим. Потому что если мы верим, что Он победил, Он должен победить между нами». И мы поехали. Это одна из самых невероятных приключений моей жизни. На Рождество этого года 100 человек, русских, украинцев, белорусов, итальянцев, оказались просто в гостях у Христа на Рождество. И эти люди не были связаны никак договорами конфессий, институтов. Они никого не представляли. Они были просто друзья. И мне кажется, это действительно огромная возможность и путь пойти дальше, пойти к какой-то человечности. И помня о всех травмах и боли, искать все-таки только одно, искать того, кто всегда гораздо больше в своей милости, чем наше предательство. Так, треба закінчувати це. Я можна, собі думав про православ'я, якесь щось питали. Ну тут кохання, любов. Ну, любов. Олександр Філоненко, філософ, православний богослов, фізик також, був у нас в гостях. І я з нього взяв обіцянку, що ми коли-небудь з ним. Він прихований кохання сексознавець. От, і філософ. Філолог. Колись ми зустрілися, поговоримо виключно про те, що всіх цікавить, без сумніву. А зустрінемося ми з вами, пані і панове, наступного тижня. А з паном Олександром колись там. На все добре. Дякую, що прийшли. Дякую, що прийшли. Дякую, що прийшли. Взагалі воно все.